Юрій Савелло з позивним «Іспанець» пішов на фронт добровольцем влітку 2014-го. Воював розвідником у найгарячіших точках Донбаса – в Іловайську, поблизу Горлівки, в Мар'їнці, Новотошківці, Красногорівці, на Світлодарській дузі. Має численні нагороди від Міністерства оборони України. У грудні 2021-го отримав поранення, підірвався на російській міні, внаслідок чого втратив частину ноги. Лікування в Ірпінському військовому шпиталі, потім знову на передову. Воював із протезом, вважав, що і без ноги може бути корисним армії, розповіли його друзі та родичі. Ми з ним познайомились в той час, коли він якраз підірвався на міні і залишився без кінцівки, без ноги. Було важко, було незрозуміло, як складеться його подальша доля. Ми чим могли, допомагали. Він все одно вирішив йти на війну. В нього дуже багатий досвід. Він з 14-го року воює, і він багато що вміє, багато чого міг навчити хлопців молодих. Кажу, іди, синок, мабуть, на пенсію. А він каже, та нема. Мені сказали, що я годен, я буду йти далі. І вже ж другий раз там опять же ж підірвався. Хороший син у мене, я не знаю, якщо буду без нього робити. У мене їх аж троє. Всі троє синів у родині Савелів 8 років тому добровольцями пішли на фронт. Спочатку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну воювали в одному військовому підрозділі. В 16-му забрав мене до себе. 58-ю, з 58-ї нас перевели 72-ю Авдіївка. І так, 24-ка, 57-я з ним. Ну, а зараз вже по мобілізації в 54-й. Племянника забрав, племянник тут, все, з собою. Все, ми всі вместе, вся савильська порода, всі вместе були. В 18-му році призвався в 24-ту бригаду. Савело Юрій Анатолійович був моїм непосередньо командиром. Ми приймали участь в таких точках, як Красногорівка, Мар'їнка. Зараз мій дядько був під Бахмутом. Він два рази наступав на міну, Герой України. Старший лейтенант розвідки Юрій Савелло загинув у боях під Бахмутом 5 січня, наступного дня після свого 51-го року народження. Сьогодні у Запоріжжі рідні та побратими попрощалися з українським захисником. Його поховали на цвинтарі Заводського району. У бійця залишились три доньки. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.